Історична мить для Великої Британії. Сьогодні парламент країни має проголосувати за урядову угоду про вихід королівства з Євросоюзу. Опоненти британської прем'єрки вважають, документ не відповідає державним інтересам. Європейські політики закликали Лондон відкласти Брекзит, щоб узгодити гострі питання. Однак Тереза Мей невблаганна. Напередодні вона ще раз звернулася до парламенту із закликом підтримати її угоду. Я кажу представникам обох сторін, які б рішення ви не приймали раніше, за ці 24 години погляньте на цю угоду новим поглядом. Так, вона не ідеальна, але це компроміс. І коли це увійде в історію, люди думатимуть, чи стало ваше рішення втіленням волі народу залишити ЄС, чи захистили ви нашу економіку, нашу безпеку, нашу єдність.